Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідками події від кумедної до надзвичайної, маєте її відеозапис і згодні розмістити в нашому ефірі, телефонуйте або шліть листа. Станьте співавторами програми «Насправді». Вітаємо, ви дивитесь проект 11 каналу «Насправді». Сьогодні ми поговоримо про очевидні істини. Як то, що у маршрутки має бути 4 колеса, я ж ніяк не менше. Але почнемо з дайджесту подій, які сталися у Дніпрі цього тижня. Нікопольські колеги цього тижня з'ясовували, куди поділася місцева риба. Рибалки кажуть, що цьогоріч, попри всі старання впіймати з-під криги судака, не виходить. Навіть бичок наразі – рідкість. Екологи не здивовані, адже влітку 16-го року відбулося інтенсивне забруднення промисловими стоками Дніпра. Суд над так званими цинічними бандерами розпочали у Ленінському райсуді Дніпра. Справа добровольців, яких підозрюють у вбивстві працівника СБУ ще 21 березня 2015 року у Волновасі, відмовилися розглядати всі суди Маріуполя. Її довго перекидали між іншими такими інстанціями, допоки вона не опинилася у Дніпрі. Спочатку у справі проходило аж 13 людей. Тепер на лаві підсудних – 7. Півсотні тонн гуманітарної допомоги цього тижня доставили з Дніпропетровщини до Авдіївки. Вода, їжа, теплі речі, пересувні пункти обігріву та автономні електростанції. Мешканці Дніпра разом з владою знову об'єдналися заради допомоги. Після загострення ситуації у зоні АТО 29 січня медзаклади Дніпра приймають тяжкопоранених. Життя більше 20 постраждалих, з яких двоє цивільних, наразі рятують у місцевих лікарнях. Ви вже забули про львівське сміття, що осіло на Дніпровському звалищі цієї осені. А ось дарма, бо ця тема має продовження, так само, як і безкінечні історії про корупційні схеми. Про них писали наші колеги з інших медіа. Департамент корупційної політики. Половина гуманітарних грошей бюджету Дніпра йде в кишеню тендерної ОПГ. Таку публікацію цього тижня оприлюднили журналісти бюро ЮА. Колеги проаналізували, чи не всі тендери з початку заснування департаменту, який водночас підпорядкував декілька напрямків. Дослідники помітили ознаки розкрадання бюджетних коштів. Забеба передає, що Львівська прокуратура перевірятиме у Дніпрі договір на гастрольне сміття вже у лютому. За матеріалами досудового розслідування, відповідальні за вивезення львівських відходів чиновники привласнили бюджетні кошти. А от на саме судове засідання представників Дніпровського комунального підприємства не кликали. Слідчий суддя порахував, що в «Еко-Дніпро» документи можуть замінити або знищити. Одна хата, два заповіти. Вісті Придніпров'я розмістили матеріал про конфліктне майно на Дніпропетровщині. Після смерті власність померлої перейшла подрузі за заповітом, але інші люди, мовляв, добрі знайомі працівниці місцевої соцслужби, також мають плани на хату. Кажуть, на Петриківщині вже не перший будинок незрозумілим чином переходить невідомим третім особам. Замість річкового транспорту – водоводи, каналізація і дощовий колектор. На інтернет-ресурсі 49.3.0 вирішили розібрати зміни на найближчі сесії у програмі економічного і соціального розвитку міста на 2017 рік, де викреслили придбання річкового транспорту і обіцяне відновлення тролейбусного маршруту на парус. Значно скоротили витрати на будівництво дитячо-юнацького центру «Штурм Парус» та реконструкцію дитсадка номер 390. Чудова новина! Електронний квиток вже в цьому році запровадять у Дніпровському метро та на першому номері трамвая. Зраділи? Ні?
Тоді ось вам ще більш приємна. На одному із центральних проспектів у вранішню годину пік у маршрутки відвалилося колесо. І ніхто, уявляєте, ніхто не постраждав. Слава тобі, Господи. А тепер здогадайтеся, яку з цих транспортних новин охоче прокоментували у міськраді. Ви знаєте, таке враження, що мерія всім серцем спрямована у світле майбутнє. Так що помічати якісь сьогоднішні дріб'язкові проблеми там просто нікому. Лідери їх переступають і впевнено крокують далі. Тож власники АТП на власний розсуд щось там роблять зі своїм рухомим складом і ставляться до пасажирів як до худоби. А що, хіба не можна? Це місце на проспекті Поля, мабуть, дуже щасливе. Бо в середу якимось дивом тут не сталося ДТП з багатьма постраждалими. А могло б, бо 76-та маршрутка, що їхала з пасажирами в салоні, на ходу втратила колесо. Мешканець міста, який розмістив ці фото в мережі, написав, що маршрутка рухалася на повному ходу. У міському департаменті транспорту обставини події ніяк не прояснили. Мабуть, знизали плечима. Ну що ж, бува. Чого вже там? Перевізник повністю згоден. В принципі, я не розумію такого ажіотажу. Це абсолютно технічний питання, який, тим більше, пройшов, я розумію, там, допустим, моральний ущерб самим пасажирам, але ніхто не пострадав, ніяких дорожніх происшествий і неудобств на дорозі ми не создали. Юсі білі та пухнасті, і ніхто не винен. Ось показали навіть причину підвищеної до себе уваги – піввісь заднього мосту. Пройшов срез цієї полуосі, поки з непонятних нам причин, либо заводського дефекту, либо інших причин. Трогався з місця на проспекті Поля, щелкнуло і автомобіль став прямо возле бордюр. Про те, що машина навіть не належить до автопарку цього АТП, що вона постійно експлуатується з перевантаженням, ані півслова. Але ж кого ми обманюємо? Коли маршрутка з пасажирами втрачає колесо на дорозі, це таки надзвичайна пригода, каже профільний департамент облдержадміністрації. Нет, безусловно, это ЧП. Это прежде всего показывает отношение перевозчика к своему автотранспорту, который у них находится на предприятии. Это показывает, что механики не дорабатывают, то есть или машина не проходит как определенные проверки. Такие дорожно-транспортные происшествия, это полностью вина лежит на как на водителе, так и на предприятии. В принципе, это навіть не єдиний такий випадок за останні часи. Ось вам ще одне втрачене маршруткою колесо. Це 2 роки тому. Ось і така, що загорілася просто на дорозі. Гадаєте, хоч хтось з їхніх власників мав проблеми? З кимось розірвали угоду на перевезення пасажирів? Та ні. На дніпровському сайті петицій лідирує та, що вимагає від мерії звернути увагу на безпеку пасажирських перевезень. А у департаменті транспорту є цілий відділ контролю за перевізниками із штатними контролерами, які виходять в місто та щось перевіряють. Та справа ж не в тому, щоб перевіряли. Питання в тому, щоб пасажири почувалися в безпеці. Записують акти, ведуть, а далі що? Тобто, от що далі робити? Ви накопили вже там 10 тисяч цих актів за півгода роботи. Да? Що ви далі з ними плануєте робити? В сліпій області були до розриву договору доходило, да, коли були виявлені прям вообще отвратительні случаї, да? То що в місті, поки непонятно. Та ні, цілком зрозуміло. У міськраді дружно чекають, коли до маршруток добереться електронний квиток. Далекі плани, чудові мрії. Є квиток, нова система маршрутів. Так приємно це чути. А головне, терпіти лишилося недовго. Усього лише до 2019 року. Ви тільки-но послухайте. У нас розробляється взагалі нова схема міських маршрутів. Вони будуть створювати новий проєкт маршрутної сіті міста з привілегією електричного транспорту. Это более комплексная транспортная реформа. Это не просто пластик, это основа всех тарифов и тарификации, также маршруток. Перераспределить пассажиров с более дорогих и некомфортных автобусов, если хотите, в
более социальные виды транспорта. Мы, а, в связи с введением электронного билета, б, в связи с введением новой маршрутной сети, в, в связи с перераспределением потоков в пользу городского электротранспорта, будем проводить новые тендеры на маршрутные перевозки. Ограничить срок выпуска того или иного подвижного состава. То есть для того, чтобы дать возможность более новым автобусам осуществлять перевозки в нашем городе. Мы делаем анализ пассажиропотоков. На основе этого мы делаем тарифы. Параллельно мы запускаем метро, первый трамвай, масштабируем электротранс, переходим на маршрутки. Це класичний випадок, як з прислів'я. Поки травичка підросте, конячка здохне. Бо люди пхаються у смердючі маршрутки. Зараз. А в тих колеса відпадають. Також зараз. А головне – привести до тями перевізників цілком реально. Ось як на заклик з Фейсбуку городяни полювали за маршрутниками, що теревенили по телефонах за кермом. І легко організували їм кілька постанов від поліції. Два, ті, які по пригородам прийшли, вони прийшли не на розговори по телефону, тому як патрульна поліція відказалась виписувати іменно за розговор по телефону на основі відеозаписи. Зато при перевірці транспортного средства обнаружились другі проблеми. Штраф вирос почти в півтора рази. Вмісто 450 гривень ці постановлення були на 680 гривень. Тобто, в будь-якому випадку, возымело это действие, и водитель наверняка понял, что даже несмотря на то, что его не оштрафовали за сам разговор, он получил штраф еще больше за другие проблемы с транспортом. Прекрасні плани мерії на майбутнє, стратегічне бачення – це все зрозуміло. Однак досі заслуги мера Філатова у транспорті полягають у тому, що він дозволив маршрутникам викрутити собі руки і підвищити вартість проїзду. Сейчас у нас до 1 мая, до окончания отопительного сезона, действует такая комбинированная система. Где-то остались старые цены на проезд, где-то поднялись на гривну, где-то на две. То есть, как бы, это временная схема. А ні, є ще два виставкові зразки зупинкових комплексів на першій перемозі. Із вай-фаєм, УФО-обігрівачем та кнопкою виклику поліції. Відкривали їх з помпою і обіцяли, що у 2017-му таких по місту з'явиться із сотню. Це не зупинка, а якийсь символ мрій про світле транспортне майбутнє. Ось тільки УФО-обігрівач тут так і не ввімкнули. Як захочете повірити у мрію, приїжджайте посидити на зупинці. А так ви там тримайтеся. І всього найкращого. Дві рік оголошено у Дніпрі роком транспорту. Тож розмови про глобальне реформування, мабуть, не просто так, але відірваність реформаторів від народу викликає побоювання. Просто якийсь тікет ту зимун. Наш мер, звісно, прагнув полетіти у космос, але ми ж всього навсього хочемо доїжджати цілими додому. Це все на сьогодні. Зустрінемось наступної неділі. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідками події від кумедної до надзвичайної, маєте її відеозапис і згодні розмістити в нашому ефірі, телефонуйте або шліть листа. Станьте співавторами програми «Насправді».